Всім привіт! З вами компанія Ride Bike Shop. В попередньому відео ми представили портативну електростанцію Blackout нашого виробництва. І у глядачів виникло дуже багато запитань. Отже, зараз ви побачите, з чого складається портативна електростанція Blackout українського виробництва та які її значні переваги перед китайськими аналогами. Також спробуємо в домашніх умовах самостійно підремонтувати Blackout. Поговоримо про шум, охолодження, ступінь пожежобезпечності станції Blackout та ще багато чого іншого. Порівняємо літій-іонні та літій-залізофосфатні акумулятори. Проведемо реальні тести Blackout під навантаженням та розберемося, як рахувати, на скільки годин саме вам вистачить акумуляторів. Ви побачите, як виглядає наше виробництво портативної електростанції та що саме в ній українського. Розповімо про серйозні проблеми виробництва в Україні та шляхи їх вирішення. Ми провели розіграш Blackout і в кінці цього відео покажемо весь процес поїздки та вручення приза переможцю. І ще багато людей почали підколювати, що от подивилися відео у вас на каналі, там така симпатична дівчина веде, тому коли тобі будуть вручати станцію, головне не забудь, що ти її маєш забирати додому. Дівчину? І те, і те. Ясно. А також буде окреме звернення до хейтерів. Ну що ж, почнемо з найчастіших питань, які звучать приблизно так. Навіщо мені купувати вашу станцію, коли за ту ж ціну я можу купити китайський аналог, який при тих же характеристиках менше за розміром та менше важить? Ми знімали попереднє відео в кінці грудня, і тоді ціни на китайські портативні станції були штучно завищені через високий попит, і при тих же характеристиках, як Blackout, коштували в 1,5-2 рази дорожче. За ці гроші можна навіть було придбати електробайк з акумулятором більшої ємності та інвертором, і так само використовувати його акумулятор для живлення дому. Але всього через 2 тижні ціни на китайські станції почали сильно падати. Виявилося, що зарядні станції найвідомішого китайського бренду досить часто горять навіть без будь-яких причин. Також вони виявилися абсолютно неремонтопридатними. Наприклад, щільність монтажу така, що практично неможливо замінити згорівший транзистор. Плата покрита 2 слоями лаку, і це значно поскладнює заміну інших компонентів. Але крім транзисторів, згорають ще й їх драйвера. І на ці всі запчастини ціна занадто висока. Для спрощення процедури ремонту теоретично можна міняти і всю плату, на якій знаходиться і зарядний пристрій, і інвертор. Але і плати зараз в дефіциті через велику кількість поломок. Тому власники таких зарядних станцій чекають чергу по 2 місяці на ремонт. Також у багатьох випадках цей ремонт оформлюється негарантійно, і за нього ще й доводиться платити. А ті, хто купив неофіційно завезену станцію, наприклад, самостійно замовив посилкою з Європи або придбав на OLX, взагалі не мають гарантій і сервіс-центри їх приймають на платний ремонт в останню чергу. Неофіційним методом позавозили станцію з ціллю перепродати та заробити навіть ті люди, які ніколи нічого не продавали. Тепер пропозицій значно більше, ніж попиту, і покупці обирають того, хто поставить меншу ціну. Продавці втрачають гроші, бо доводиться продавати дешевше собівартості. При цьому більшість продавців вам нічого не скажуть про досвід експлуатації портативної електростанції. І їм абсолютно все одно, скільки часу вона вам прослужить і які у вас можуть виникнути проблеми. Тобто з вас візьмуть гроші просто за сам товар. Але ж портативну станцію ви купуєте задля вирішення ваших проблем. Наприклад, вам потрібно комфортно пережити відключення світла. Купуючи Blackout у нас, ви платите не просто за портативну електростанцію, а за вирішення вашої проблеми. Тому наша головна задача була зробити Blackout максимально надійним та ремонтопридатним. Ми використовуємо модульну конструкцію, щоб кожен з компонентів можна було легко замінити в домашніх умовах і не витрачати час на візити до сервісного центру або відправку поштою. Також можна легко збільшити ємність, додаючи ще один акумулятор. В нас ще не було ситуацій, щоб згорів інвертор в проданих Blackout'ах. Тому ми зробили експеримент. Подали на вихід Blackout напругу в мережі 220 вольт за допомогою ось такого перехідника. Ні в якому разі не робіть цього, це небезпечно і це одна із причин виходу з ладу зарядних станцій.
Згорів лише один вихідний MOSFET інвертора, і я особисто спробувала його відремонтувати. Це було легко, і вся процедура ремонту зайняла в мене менше години часу. При тому, що я тримаю паяльник в руках другий раз в житті. Давайте подивимося, як виглядає всередині зарядний пристрій блекаута. Великий за розміром плати з великою відстанню між компонентами задля можливості зручної та швидкої заміни. А тепер давайте ще раз подивимося на плати станцій китайського виробництва EcoFlow та Blue Yeti. Саме погоня за меншими розмірами та вагою задля збільшення кількості продажів призводить до таких проблем з ремонтопридатністю, надійністю, схильністю до перегрівів і всіх інших проблем. Ви часто питаєте, чи не сильно шумить станція, який тип охолодження і так далі. Так як Blackout має більші габарити і більше вільного місця всередині, тут немає такого сильного нагріву, відповідно і ніяких проблем з охолодженням. Отже, основні переваги Blackout – це практичність, надійність та відмінна ремонтопридатність. Скільки ампер-годин ємність акумулятора? Навіщо купувати Blackout? Я собі куплю автомобільний або AGM акумулятор, зарядку, інвертор, і це вийде значно дешевше. Ємність акумулятора вимірюється в ватах на годину. Це ампер-годин помножені на вольтаж акумулятора. Наприклад, 12 вольт 100 ампер-годин – це теоретично те ж саме, що 60 вольт 20 ампер-годин або 120 вольт 10 ампер-годин. Тому вказувати та порівнювати ємність лише в ампер-годинах некоректно. Але на практиці ці порівняння ємності виглядають трохи інакше. Автомобільні свинцево-кислотні або AGM акумулятори видають свою повну ємність, якщо їх розряджати дуже маленьким струмом, щоб час повного розряду займав 20 годин. Тобто для акумулятора 12 вольт 100 ампер-годин це 5 ампер або 60 Вт. Але якщо у вас працює холодильник, котел, телевізор, освітлення і так далі, то навантаження вже близько 300-400 Вт на годину. І акумулятора мало б вистачити вже на 4 години. Але в такому режимі акумулятор видасть реально всього 60% ємності, враховуючи, що розряджати в нуль такі акумулятори не рекомендується. Вони можуть швидко вийти з ладу. Також коефіцієнт корисної дії інвертора, який робить 12 вольт 220, не більше, ніж 90%. У випадку використання напруги 60 вольт при тій же потужності струм в 5 разів нижче, відповідно нижче нагрів, і вищий коефіцієнт корисної дії. Тоді вже він може бути до 95%. Тобто Blackout мінімальної версії на 1200 Вт-годин віддасть енергії приблизно як AGM 12-вольтовий акумулятор на 12 вольт 200 Ампер-годин. А щоб зарядити 1200 Вт енергії за 3,5 години, то потрібно брати акумулятор на 12 вольт 300 Ампер-годин і зарядку на 30 Ампер. Враховуючи вартість таких зарядних пристроїв, ціна на такий комплект вже майже не буде відрізнятися від ціни Blackout. Також вага такої системи буде вже не 20 кг, а під 100. Так як Blackout має акумулятори з напругою 60 вольт, вони можуть бути використані і в електротранспорті. Всі почали використовувати літій залізофосфат в зарядних станціях. Чому у вас до цього часу літій-іон? Літій залізофосфатний тип акумуляторів існує вже 20 років. Виробники китайських портативних електростанцій зазвичай використовують різні типи літієвих акумуляторів. Але задля збільшення продажів та ціни товару одна відома компанія вирішила у всіх моделях використовувати літій залізофосфатні акумулятори, акцентуючи на тому, що вони мають ресурс 3000 циклів, працюють більше 10 років і так далі. Цей маркетинговий план спрацював. Після цього ціни на літій залізофосфатні акумулятори помітно зросли. Хоча до 2022 року при тій же ємності літій залізофосфатні акумулятори коштували дешевше, ніж звичайний літій-іон. Ось одна з наших закупок цих двох типів акумуляторів у 2021 році. На даний момент єдине питання, яке цікавить більшість покупців, це який тип акумулятора стоїть в зарядній станції.
Але на практиці, коли доводиться чекати 2 місяці на ремонт інвертора, приходить розуміння, що вона складається не лише з акумулятора. Літій залізофосфатні акумулятори дуже поширені. У зв'язку з постійною напругою 3,2 вольт на виході, 4 акумулятори можуть бути з'єднані послідовно для отримання номінальної напруги на виході в 12,8 вольт, що наближається до номінальної напруги свинцево-кислотних акумуляторів або AGM з 6 елементами. Це робить їх прекрасною заміною для свинцево-кислотних акумуляторних батарей в галузях сонячної енергетики та автомобілях з ДВС. Теоретично літій залізофосфатні акумулятори дійсно мають більший термін служби. Але на практиці акумулятор зарядних станцій складається з багатьох маленьких акумуляторів, які з'єднані послідовно та паралельно. І термін служби такого акумулятора буде залежати в першу чергу від якості зварки та якості плати керування, яка балансує їх напругу. Якщо ця плата не справляється з задачею з якихось причин, то поступово починають деградувати окремі елементи, а потім і весь акумулятор, і він свої цикли не відпрацьовує. Чи не виникає у вас питання, як так виходить, що найбільший виробник електромобілів, компанія Tesla, використовує в своїх автомобілях саме літій-іон? При цьому є вже реальна статистика, машини їздять більше 10 років. А потім вживані елементи використовують для збірки акумуляторів, які ще роками працюють в малогабаритному електротранспорті. Виявляється, що літій-іонні акумулятори можуть давати тисячі циклів і служити більше 10 років. Але за певних умов. В Теслах акумулятор зазвичай заряджається максимум до 90%. І якщо ви хочете разово зарядити до 100%, то з часом це налаштування автоматично все одно скинеться до 90%. Також автомобіль охолоджує акумулятор в спеку та підігріває зимою, тобто створює ідеальні умови для роботи та зберігання. В електромобілях та іншому електротранспорті зазвичай використовуються літій-іонні або літій-полімерні акумулятори, адже вони мають габарити та вагу майже вдвічі нижчу, при тій же ємності, що і залізофосфатні акумулятори. Те ж саме стосується мобільних телефонів, квадрокоптерів та іншої техніки, де важливо низька вага та габарити. Аналогічна ситуація і з мобільними телефонами. В когось акумулятор значно деградує вже через 2-3 роки. Але якщо постійно заряджати телефон максимум до 80% і не давати розряджатися нижче 20%, то за 1,5 роки деградація складе всього 0,3%, як у власника цього телефону. Те ж саме і в ноутбуках цей екземпляр майже завжди заряджали до 80%. Тому деградація склала всього 7% за 7 років. Отже, це абсолютно нормально використовувати літій-іонні акумулятори в портативних зарядних станціях. Потрібно лише дотримуватися певних рекомендацій по глибині розряду і особливо по умовах зберігання. Ми обмежили розряд до 10% і додали функцію обмеження заряду до 80%. При можливості, користуючись цією функцією, ви можете в рази збільшити термін служби акумулятора. На жаль, в більшості китайських пристроїв такої функції немає, вони завжди заряджаються до 100%. Ми вже 7-й рік займаємося електроскутерами, і практика показує, що у електроскутерів, які постійно працюють в прокаті, акумулятори часто служать довше, ніж у користувачів, які їздять рідко. Достатньо залишити розряджений акумулятор з будь-яким типом хімії на кілька місяців і він помре. Не так впливає на ресурс заряд акумулятора до 100%, як довготривале зберігання з таким рівнем заряду, особливо в теплих приміщеннях. Також при тривалому зберіганні елементи акумулятора розбалансовуються, адже вони мають не ідеально однакову ємність і згодом плата керування може вже не справлятися з вирівнюванням напруги, що призведе до передчасної деградації всього акумулятора. І тут вже не важливо, який тип хімії в акумуляторі. Тому перед зберіганням рекомендуємо раз в місяць заряджати такі пристрої повністю задля запуску процесу балансування. Потім висаджувати до половини, лише після цього залишати на зберігання. І повторювати таку процедуру щомісяця. А як на рахунок безпеки? Адже в інтернеті поширюють інформацію, що пристрої з літій-іонними акумуляторами навіть можуть горіти. Чи знаєте ви багато випадків, щоб загорівся ноутбук або мобільний телефон? Загоріти зсередини акумулятор може лише за умови сильних механічних пошкоджень.
або перезарядки, якщо відсутня плата захисту. Заміна акумулятора на літій залізофосфатний не дасть ніяких гарантій, що портативна станція не зможе загорітись. Акумулятор – це не єдиний компонент, який може спричинити пожежу. Особливо в пристроях, де корпус пластиковий. Часто причина горіння пристроїв з акумулятором не в самому акумуляторі. Наприклад, може почати горіти якийсь електричний компонент або проводка біля акумулятора. І саме це спричинить загоряння самого акумулятора. Щоб уникнути таких ситуацій, корпус кожного акумулятора в блекауті металевий. Те, що літій залізофосфат не горить – це міф. Він горить, але значно слабший, ніж літій-іон. Оскільки є покупці, які хочуть, щоб акумулятори були лише літій-залізофосфатні, то ми виготовляємо і таку версію блекауту. Чи є вихід 12 вольт, щоб уникнути втрат при подвійному конвертуванні в 220 вольт, а потім в 12 вольт? Періодично ми чуємо такі питання, і в ході кожного подальшого спілкування з покупцем виявлялося, що підключати він хоче або роутер, або інші подібні малопотужні пристрої, які мають прямий вхід 12 вольт, щоб можна було не підключати блок живлення в мережу 220 вольт. Покупець переживає за втрати, викликані додатковою конвертацією. Але які це втрати? Якщо роутер споживає 20 Вт на годину, то при підключенні напруги це буде 19 Вт в годину. Виходить всього 1 Вт в годину економії, оскільки ми збираємося виконувати гарантійні зобов'язання та вчасно ремонтувати всі продані нами пристрої, і після закінчення гарантійного періоду ми вирішили не поскладнювати конструкцію блекауту. Те ж саме стосується і можливості зарядки від автомобільного роз'єму. Такий роз'єм розрахований лише на 15 А струму при 12 вольтах. Це всього 180 Вт. Тому станція на 2200 Вт-годин буде повністю заряджатися від автомобіля аж 13 годин. Враховуючи вартість витраченого палива на таку тривалу роботу двигуна, вже можна докупити кіловатний інвертор, який буде підключатися до силових проводів автомобільного акумулятора і заряджати станцію за пару годин. Такий інвертор окупиться всього за кілька повних зарядок. Глядачі просили нас провести реальні тести під навантаженням, і ми їх зробили. Для визначення коефіцієнта корисної дії дивимося співвідношення споживаної потужності з акумулятора до тої, яку дає інвертор на виході. Перевіримо ємність акумуляторів максимальної версії блекаута. В якості навантаження використовуємо обігрівач з потужністю 2 кВт. Ставимо обігрів на максимальний режим і подивимося, скільки ємності видасть станція при такому великому навантаженні. Напруга повністю розрядженого акумулятора 44 вольти, але ми не допускаємо розряду до нуля, щоб збільшити ресурс акумулятора. Інвертор перестає працювати при досягненні напруги 50 вольт. При цьому залишається від 10 до 15% ємності акумулятора. Під навантаженням напруга на акумуляторі дійшла до 50 вольт, і інвертор відключився. Якщо перезапустити інвертор, то якийсь час він ще попрацює і знову відключиться. Бачимо, що хоча маємо ще 14% заряду, акумулятори вже віддали 57 Ах. Множимо цей показник на середню напругу, тобто 60 вольт, і отримуємо ємність 3,4 кВт-години. Якщо ми знизимо навантаження до 800 Вт, то інвертор попрацює ще досить довго. Фактична ємність акумуляторів майже 4 кВт-години. Що в блекауті українського? Ви зробили лише корпус, а все інше Китай. Давайте спочатку розберемось, що люди насправді хочуть почути, ставлячи таке питання. В чому перевага виробництва в Україні? В тому, що воно потребує створення робочих місць, виплати зарплат українцям і, відповідно, призводить до росту економіки. Щоб зрозуміти, наскільки товар український, можна порахувати, яка частина його вартості виплачується українським працівникам в процесі виробництва. Отже, в Україні ми виготовляємо металевий корпус. Метал проходить через верстат лазерної порізки та вигинається. Потім фарбується. Передня пластикова панель також виготовляється в Україні. Ми виливаємо деталі з поліуретану. Це самий швидкий метод виготовлення деталі, адже якщо це пройшло успішно, то через 1,5 години вже можна отримати готову деталь. В мене з першого разу не вийшло. Трохи не домішала компоненти і пластик не застиг.
На жаль, таке трапляється, і потім потрібно декілька годин чистити матрицю від клею. Ось так виглядає деталь, якщо все пройшло успішно. Після цього вона потребує обробки та фарбування. Майстер розбирає кожний зарядний пристрій та додає функцію зарядки до 80%. Також потрібно розібрати інвертор, щоб вивести керування ним на передню панель. Сам процес модернізації зарядки та інвертора, збірки і монтування комплектуючих – це мінімум 7 годин роботи однієї людини. Також необхідно зробити ще фінальний тест під навантаженням та калібрування дисплею. Вартість заліза та всіх вище перечислених робіт близько 10 тисяч гривень. Отже, якщо ви купуєте імпортну зарядну станцію, то заробляє лише продавець або магазин. Вся решта суми йде за межі України. Якщо ви за ту ж ціну купуєте блекаут, то заробляє не лише продавець, а й команда українських працівників, які отримують сумарно по 10 тисяч гривень за виготовлення кожного пристрою. Також задля маркетингу ми не використовуємо іноземні рекламні майданчики, тобто не платимо за контекстну Google рекламу, таргетну рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. Ми просто показуємо на Ютубі те, що ми робимо, і ми дуже вдячні вам за допомогу в просуванні наших відео. Коли ви переглядаєте наші відео, залишаєте будь-які коментарі і підписуєтеся на канал, ви допомагаєте підняти ролик вгору, щоб його побачило більше людей. В попередньому відео ми зробили розіграш блекауту, щоб трохи підняти кількість переглядів. Кількість продажів вийшла значно більше, ніж ми очікували. Дякуємо нашим покупцям за таку довіру. Деяким майстрам довелося працювати місяць без вихідних з довшим графіком і навіть іноді виходити на роботу вночі, щоб вчасно зібрати всі замовлення. Ми плануємо побудувати власний завод, який буде виготовляти багато різного електротранспорту, в тому числі і електромобілі. Але зараз є проблема – нам не вистачає працівників. А саме мотоквадромеханіків, електронщиків, конструкторів, графічних дизайнерів, 3D-дизайнерів та майстрів-прийомщиків сервіс-центру. Якщо вам подобається те, чим ми займаємося, якщо ви хочете приєднатися до нашої команди та показати всьому світу, що таке українське виробництво, то пишіть або телефонуйте в наш відділ продажів. А тепер ми покажемо вам, як проходив розіграш блекауту. Переможця ми обрали за допомогою рандомайзера. Ним виявився Олексій з міста Новий Розділ Львівської області. Як я й обіцяла, я особисто поїхала вручити приз переможцю. Їхати довелося аж 600 кілометрів. Що ж, ми приїхали, переможець запросив нас в гості і погодився дати невеличке інтерв'ю на камеру. Я вас ще раз вітаю, Дякую. Олексій. Розкажіть, як ваші враження, коли ви зрозуміли, що ви переможець? Я в цей час був на роботі і дістав телефон, щоб прийшли якісь повідомлення. Прочитав, вітаємо, ви виграли і так далі. Подумав, що це спам. Заблокував телефон, запхав в кишеню. Згодом зрозумів, що щось не то, бо спам переходить в інстаграмі. Розблокував, побачив, що це коментар на ютубі і відповідно вже почав читати детальніше. Побачив, що це від вашого офіційного каналу і почав згадувати, що було в відео і так далі. Послухав ще раз. А наскільки давно ви є підписником Ride Bike Shop? Я почав шукати трохи більшу паверстанцію. В мене є EcoFlow, але самий маленький. Я купував його за кордоном. І тоді писало, що він там буде доставлений впродовж 5 днів приблизно. Виявилося, що його доставляють не 5 днів, а 5 тижнів вже. І причому в імейлі цього не було сказано. Я шукав трохи більшого розміру. Так ви отримали? EcoFlow отримав, але я купляв меншу версію, бо більшу писало, що потрібно буде чекати 5 тижнів. Тобто, як і більшу версію, так і меншу версію довелося чекати однаковий час. І менші версії трохи не вистачає. Ви сказали, що ви дізналися на роботі, а як відреагували, можливо, колеги, друзі на роботі? Ви комусь розповіли про це? Спочатку сказали, що це якийсь розвод. Згодом я вже перевірив ваш номер, що ви відписали. В дійсності виявилося, що це ваш офіційний номер магазину. І далі почали в основному або вітати, або підколювати. До прикладу,
Я стільки разів брала там в розіграші участі, нічого не вигравала, як тобі там повезло. Або мама підколювала, що от там є група дачників, тобі треба на неї підписатися, щоб там вигравати різні речі. До того часу, поки не виженуть з групи. Да, у вас удача є, тому можна це робити, можна слухати маму. Що у вас зі світлом в квартирі? Вимикають, не вимикають? Ну, стабільно немає 4-5 годин, а періодично вимикають надовше. І як ви вже вирішили, як будете використовувати блекаут? Ну, в побутових цілях пропилісосити на вихідних, бо в основному на роботі і буває таке, що на вихідних немає світла якраз в той момент, коли треба робити роботу. І підключити телевізор, подібні речі. Можливо, у нас ще будуть розіграші, тому, можливо, щось хочете сказати наступникам вашим. Беріть участь в розіграші. Я взагалі не сподівався, що щось виграю. Я написав коментар, запитався, які батареї всередині, яка хімія. Тобто мені було цікаво більше по відео, але про розіграш взагалі не думав. І про нього згадав вже через якийсь час після коментарів. Тобто беріть, маєте шанс виграти. А ще ми вирішили зробити подарунок переможцю і замість мінімальної версії блекауту даруємо більш потужну на 2,2 кВт-години з максимальною потужністю 5 кВт. Ми отримали багато негативних коментарів. До речі, цікаво, що майже всі вони були написані російською мовою. Але ми подивилися аналітику переглядів і бачимо, що все ж таки достатньо хейтерів саме з України. І зараз буде звернення до вас. Були претензії стосовно назви, мови опису відео, ніби вони не російські. Оригінальна мова опису та назва українська. Для зручності користувачів ми просто ввімкнули переклад на ту мову, яка обрана в налаштуваннях Ютубу. Тому, шановні, перш ніж шукати зраду, де її немає, подивіться, яка мова у вас налаштування в Ютубі. Бачите назву на російській, значить це у вас в налаштуваннях російська мова. Перевірте, це дуже важливо, адже від цих налаштувань буде залежати те, який саме контент вам буде рекомендувати YouTube. Заодно і подивіться, яка мова в налаштуваннях самого комп'ютера або телефона. Також були коментарі на рахунок чесності проведення розіграшу. По-перше, нам не потрібно на каналі декілька відео на тему розіграшу блекауту. Тому ми вирішили вмістити все в одне відео, а не робити окрему онлайн-трансляцію. Окремо вручення, окремо відповіді на питання глядачів і так далі. По-друге, онлайн-трансляція ніяк не гарант чесності розіграшу. Можна просто транслювати онлайн відтворення заготовленого раніше запису екрану або взагалі змонтоване відео. Тому якщо ми будемо надалі робити розіграші, то будемо проводити їх вживу, щоб учасники могли бути присутні, контролювати процес і навіть могли брати в ньому участь. Будь-який ваш негативний коментар робить нам вищий рейтинг відео. Відповідно, більше переглядів і у нас більше продажів. Ми не видаляємо коментарі і в цьому немає змісту. Адже в Ютубі є така опція, як модерація, і недопустимі коментарі її не проходять. Але при цьому позитивно впливають на просування відео. Тому, шановні хейтери, ми б мали вам навіть подякувати, але дуже прикро бачити такі ознаки низької свідомості в деяких українців. Зараз, як ніколи, необхідно, щоб кожен українець робив все, що може для відбудування України, сприяння росту економіки та інших галузей. Кожна людина має свої певні таланти, здібності і може творити та робити цей світ краще. Тоді навіщо ви даремно витрачаєте свої сили та час, намагаючись знищувати те, що створюють інші українці? При цьому, намагаючись нам нашкодити, ви робите нашу рекламу ще ефективніше. Тому шкодите в першу чергу ви собі. Це все, на що ви здатні в цьому житті? Ну а на рахунок недовіри і особливо стверджень того, що всі обманюють, то відомий такий факт. Не довіряють іншим ті люди, які нечесні самі. Після вручення блекауту ми вирішили поїхати в Буковель. До нього звідси менше 200 кілометрів. Ми давно планували протестувати, як поведе себе повнопривідний електробайк в глибокому снігу. Це дуже круто, і ми плануємо відкривати прокат електробайків в Буковелі. Зараз ми вже розробили власну модель повнопривідного електробайка. Але залишилося найскладніше – виготовити в Україні власну модель широких низькопрофільних покришок з грубим тракторним протектором.
адже в Китаї такі не продаються. Як тільки зробимо, представимо вам на відео нову модель двоколісного всюдиходу. Мені особисто дуже приємно читати ваші компліменти в коментарях, і я рада старатися для вас. Також, щоб ви змогли мене підтримати, ми запустили програму спонсорства. Всі кошти, які ви сплачуєте за програмою спонсорства, йдуть на покращення умов мого знімального процесу і на премію за мою роботу. Ви також отримаєте певні переваги, які залежать від рівня спонсорства. Кожен наступний рівень включає також всі переваги попереднього. Спонсори стартового рівня отримують пріоритет відповідей на коментарі та спеціальний значок біля свого логіну, який робить вас унікальним коментатором. Спонсори середнього рівня додатково отримують доступ до наших відео раніше, ніж офіційна публікація. Для спонсорів максимального рівня ми будемо щомісяця викладати по одному відео, де показуємо бекстейдж зйомок. Тобто те, що відбувається поза камерою та різні моменти з наших поїздок та життя компанії. Щоб стати спонсором, переходьте за посиланням в описі під відео. Вражає терпіння тих, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі в нових випусках!